Ворог номер один. Як світ збирається побороти COVID-19? Гудбай Байден. Результати перших праймеріз у США. 104-річний ловелас. Від кого дідусь із Каліфорнії отримав 70 тисяч валентинок. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. У Мінську сьогодні відбулася чергова зустріч тристоронньої контактної групи. Попередньо відомо, що сторонам не вдалося погодити нові ділянки для подальшого розведення сил на Донбасі. Офіційної інформації на цей час немає. Нагадаю, раніше у штабі об'єднаних сил повідомляли, що українська сторона пропонує розвести війська неподалік пункту пропуску Гнутове, залізничного моста у Станиці Луганській і Новоселівки II, розташованої біля Авдіївки. Тим часом на фронті бойовики і далі застосовують проти армійців заборонене мінському зброєння. Напередодні найманці вели вогонь зі 120-міліметрових мінометів і гранатометів різних систем. По околицях Оріхового випустили 9 мін, також обстрілювали Кримське і Піски. Сьогодні атак з боку російсько-окупаційних військ не було. Українські кораблі, захоплені і повернені Москвою, до літа вийдуть у море. Про це заявив командувач військово-морських сил адмірал Ігор Воронченко. Наступного тижня всі три судна доправлять на ремонтний завод. Нагадаю, російські силовики захопили українські катери, коли ці намагалися пройти через Керченську протоку у 2018-му. Екіпажі взяли в полон і звільнили торік у вересні. А в листопаді Україні передали і судна за рішенням Міжнародного трибуналу з морського права. Їх довелося буксирувати, адже росіяни повернули їх розграбованими. Призначений напередодні на посаду очільника Офісу президента Андрій Єрмак дав свій перший брифінг. Він запевнив, що команда президента виключає можливість ручного керування країною. І пообіцяв журналістам захищати свободу слова і не допустити ухвалення законів, які шкодитимуть мас-медіа. Однак ті медійні законопроекти, які зараз готуються до ухвали в парламенті, ще не читав. У комунікації з журналістами задекларував новації і відкритість. Андрій Єрмак також повідомив, що з переходом на нову посаду лишатиметься переговорником і куратором у зовнішньополітичних процесах, зокрема в перемовах з Росією щодо війни на Донбасі. Це питання, наголосив Єрмак, лишається пріоритетним для команди президента. Новопризначений очільник офісу розповів і про їхній план мрію провести місцеві вибори 25 жовтня цього року. Це наша мрія. Це було б логічно, якщо б вибори були проведені на всій території України. Тому що сьогодні Донбас, ми всі вважаємо, як і Крим, є територією України. Відповідно до українського законодавства, неможливо проводити вибори, якщо на території є будь-які іноземні військові угруповання, є будь-які незаконні озброєні люди, і кордон України не знаходиться під контролем уряду України. Це записано в українському законодавстві, а вибори ми плануємо провести відповідно на 100% до українського законодавства. Пропозицію ж голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії щодо відновлення водопостачання до Криму голова Офісу президента назвав особистою думкою нардепа. І зауважив, що це питання ніколи не обговорювали з представниками Росії. Евакуація українських громадян з китайського Уханя затримується, щоб зменшити ризики поширення коронавірусу. На брифінгу повідомив прем'єр Олексій Гончарук. Він заперечив, що рятувальна операція українців, які перебувають у зоні епідемії, зірвана. І запевнив, що зараз уряд робить усе можливе, щоб убезпечити жителів України від зараження. Зокрема, вивчає досвід таких заходів в інших країнах. Як тільки ми будемо на 100% впевнені, що евакуація не завдасть ризику проникнення цієї інфекції на території України і поширення її тут, ми буквально миттєво проведемо всі необхідні евакуаційні дії. Це питання днів. У нас літак готовий, декілька об'єктів визначені, на які потенційно може бути здійснена евакуація. Готується схема розміщення. Між тим, Всесвітня організація охорони здоров'я шукають способів боротьби з коронавірусом. COVID-19 досі залишається загадкою для медиків та науковців. Останні дані щодо поширення та лікування недуги у Світлани Чернецької.
Нові жертви коронавірусу на цьому круїзному лайнері. Пневмонія, який дали назву COVID-19, уразила ще 39 людей на борту Diamond Princess. Тобто загалом кількість інфікованих сягнула 200. Серед них опинився і відповідальний за карантин. Серед тих уражених, кого лікують у шпиталях, четверо у тяжкому стані, тобто перебувають у центрі інтенсивної терапії чи на штучній вентиляції легень. Машини швидкої та пожежної служб уже напоготові. Щойно корабель пришвартується, нових хворих заберуть до лікарні. На борту досі залишається 3,5 тисячі людей. Серед них і члени екіпажу з України. Вже 2 тижні вони на карантині біля берегів Японії. А пасажирів цього лайнера розважають, щоб відволікти від реальності. Вони заблоковані на борту корабля поблизу Таїланду. Жодна із країн регіону не хоче прийняти судно. Бояться коронавірусу. Ми вже 2 тижні в ізоляції. У нас регулярно перевіряють температуру. І поки що жодних симптомів коронавірусу не виявили. Так страшно не розуміти, що буде далі. Нас полишає остання надія. Наше найбільше бажання – потрапити додому. Тим часом у Китаї повідомляють про зниження темпів поширення вірусу. За останній тиждень уражених удвічі менше. Ще одна позитивна тенденція – зростає кількість пацієнтів, які одужали. Таких тепер 10%. Я щойно з лікарні. Не думаю, що ця хвороба така страшна, як про неї думають. Відчуття такі, ніби захворів на дуже сильний грип. Звісно, нічого приємного. Але якщо розпочати лікування на ранньому етапі, небезпеки можна уникнути. У Всесвітній організації охорони здоров'я такому оптимізму можуть тільки позаздрити. Тут COVID-19 вважають ворогом номер один. Тому скликали дводенну конференцію за участі понад 400 наукових світил з усього світу. Намагаються знайти шляхи ефективної боротьби із захворюванням. Ми повинні використати всі можливості, щоб дати відсіч цьому вірусу в усіх куточках світу. Якщо ми цього не зробимо, випадків зараження буде значно більше і ціна буде вищою. Вірус може мати набагато страшніші наслідки, ніж будь-яка терористична атака. Це правда. У медиків та науковців досі багато запитань, але відповідей поки немає. Зокрема, досі не визначені методи лікування коронавірусу, незрозуміла динаміка інфікування та найефективніші методи діагностики. А саме від цих чинників залежить розвиток епідемії. Її наразі вдається стримувати в межах материкового Китаю. Там перебуває 99% хворих. Це 42,5 тисячі людей. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Вибухові посилки продовжують отримувати у Нідерландах. І ще у 2 адресаті вибухнули поштові відправлення. Один із пакунків надійшов на адресу місцевого банку. Іншої японської компанії з виготовлення електроніки. Постраждалих немає. Втім, як і підозрюваних, небезпечні посилки поштою почали надсилати від початку січня з метою викупу. Такі пакунки вже отримали готель, гараж, агенція нерухомості, колекторська контора та автозаправка. Парламент Північної Македонії схвалив вступ країни до НАТО. Членство в ЄС та Альянсі вже багато років є пріоритетом держави. Задля цього там навіть погодилися змінити назву з Македонії на Північну Македонію, щоб розв'язати суперечку з Грецією. Тепер свою згоду на вступ Північної Македонії має надати Іспанія. Єдина з країн-членів організації, яка цього ще не зробила. Засідання парламенту щодо ратифікації рішення відбудеться у березні. 20 представників опозиції затримали напередодні в Баку. Активісти влаштували протест поблизу будівлі Центральної виборчої комісії. Мітингарі не згодні з результатами парламентських виборів, які відбулися в неділю. Більшість мандатів, 70 зі 125, отримала керівна партія «Новий Азербайджан». Опозиція та міжнародні спостерігачі заявили про численні порушення під час підрахунку голосів, які ставлять під сумнів чесність перегонів. Знову позаду. Перші в цьому виборчому циклі праймеріс у штаті Нью-Гемпшир показали дуже низьку підтримку Джо Байдена. Він лише 5-й. Чому в політика, якого соціологи називали беззаперечним лідером, такий низький рейтинг? І чи правда, що його взагалі замінять іншим кандидатом? Дмитро Анопченко стежить за ситуацією.
Праймеріс – це, звісно, ще не вибори, але вже зараз чітко видно, кого американці підтримують, а від кого втомилися. І серед демократів – Берні Сандерс і Піт Буттеджадж попереду, а Джо Байден – лише п'ятий. Сенатор Сандерс, якому вже під 80, такий собі соціаліст серед демократів. Захисник бідних, ворог великих корпорацій. Тож не дивно, що в умовах, коли Трамп скасовує медичну програму Обамакер та бореться з мігрантами, у Нью-Гемпширі політик отримав 26% голосів. Дякую людям із Нью-Гемпшира за цю блискучу перемогу сьогодні. Політичний новачок Піт Буттеджадж має у Нью-Гемпширі приблизно 24%. Із Сандерсом у Піта запекла війна. Свого колегу-демократа той критикує не менше, ніж Трампа. І це насправді ослаблює обох кандидатів. Більшості американців не до вподоби цей розбрат, але ми не зможемо перемогти президента, який і справді спричинив найбільший в історії Америки розкол, своїми спробами розірвати на шматки однопартійця, який з ним не згоден. Виборці, що підтримують республіканців, і справді активно за Трампа, для них альтернативи немає. А от Джо Байден, якого називали безсумнівним лідером перегонів, несподівано не отримав підтримки ані в Айові, ані у Нью-Гемпширі, де набрав лише 8%. Хоч і не вважає, що його кампанія приречена. Ми почули думку тільки двох перших штатів з 50. Лише двох. Не всього народу, не чверті виборців, навіть не 10%, а лише двох. Тож боротьба за припинення президентства Дональда Трампа тільки починається. Попри красиві слова, у пресі вже з'явилися чутки. Якщо так піде і далі, начебто партія може взагалі замінити Байдена на іншого кандидата. Наприклад, держсекретаря часів Обами Джона Керрі. Але поки що обидва політики це спростовують. І все тепер залежатиме від рівня підтримки в інших штатах. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Для маленької Софійки з Київщини завдання номер один – вижити. Дівчинка народилася з рідкісною патологією печінки. З перших днів свого життя перебувала на підтримувальній терапії. Лікарі провели складну операцію, але орган практично не працює. Потрібна термінова трансплантація. Проте коштів на неї в родини немає. Ця крихітка – справжній боєць. Попри страшний діагноз, дівчинка півтора року бореться за життя. Втім, ресурси організму майже вичерпані. Печінка дитини критично збільшується, практично не функціонує і починає тиснути на інші органи. В неї пішли останнім часом дуже вже загострення, важкі загострення пішли. Гепатолінальний синдром є, тобто вже ця печінка, вона в цирозі, вона вже зовсім не справляється. І поступово починають відмовляти і органи далі. Якщо вона вже війде в більш тяжкий стан, то оттуда просто її достати буде дуже важко. І час збігає. Вона весь час на підтримуючій терапії, за счет неї трошечки, поки вона себе житті обезпечує. Но це все ненадовго. Родина опинилася у скруті, бо ще перед народженням Софійки втратила годувальника. Отець Софійки умер, погиб, коли Наташа була беременна, Софійка, на 5-й місяці беременності. Вот, поэтому материальное положение в семье очень тяжелое, так как у Наташи есть еще старший ребенок, это мой покрестник, вот, тоже инвалид детства. Вот, мама воспитывает одна, без мужа. Зібрати понад 130 тисяч євро на трансплантацію печінки за кордоном самотужки родина не в змозі. Ці операції дуже вартісні. І пересадка печінки, те, що треба дитині, в нашій країні, на жаль, воно робиться, але тут дуже великі черги. Дуже великі черги. Дитина може до цього вже часу не дожити. На щастя, мама може стати донором печінки для доньки, тож рятівну операцію необхідно провести якнайшвидше. Хто мене, пожалуйста, стане, поможіть. Собрати дітей, щоб спасти Софійку. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини телеканал «Інтер». Для порятунку дівчинки цій сім'ї важлива кожна гривня. Давайте разом допоможемо Софійці одужати. Зробити це дуже просто. Усі реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.UA» в розділі «Ми допомагаємо».
Тероборона гартує міць. На Рівненському полігоні тривають військові навчання. Сюди з'їхалися офіцери з 25 підрозділів територіальної оборони України. Вправляються у стрільбі, а також вчаться відбивати ворожі ДРГ і захищати рідні міста від противника. На тренуванні побували наші кореспонденти. За сценарієм військових навчань у місті ховається ворог. Армійці йдуть на штурм. Бій в населеному пункті і бій в полі, він суттєво відрізняється. Боєць має знати, яким чином можна зайти в здання, яким чином зачистити коридори, кімнати, як взагалі підійти до будівлі. Під час тренувань вчаться і надавати першу медичну допомогу в бою. Головне, кажуть військові медики, не згаяти час. Критичний кровотеч, людина помирає від 1 до 3 хвилин. Якщо в цей час не вкластися, то ми можемо втратити людину, і це дуже шкода. А це елементарне маніпуляція, накласти той самий турнікет на кінці, яку травмовано. На навчання з'їхалися і професійні військові запасу, і ті, хто ніколи раніше не тримав зброї в руках. Геннадій Дерев'янчук із Вараша в цивільному житті підприємець. У складі тероборони відновлює військові навички. Раніше, якщо ми стріляли і влучання були дуже рідкі, то зараз хлопці майже кладуть всі мішені. Той настріл дуже вдає багато, тому що хлопці мають постійно підтримувати навики володіння зброєю. Рівненський полігон на 3 дні став навчальним майданчиком для 300 офіцерів з усієї України. Більшість із них уже загартована в боях на Донбасі. Ми розуміємо всі, що сьогодні держава веде війну з державою, яка більше нас і по людському ресурсу, і по військовому обладнанню. Тому для того, щоб ми були сильними, для того, щоб ми могли воювати, і створюється територіальна оборона в Україні. Бригади тероборони сформовані в кожній області України. Територіальна оборона зараз у нас це стратегічна дія, найбільш важливіша в сфері з питань оборони, обороноздатності країни. Чому важливіша? Тому що тут залучається, крім військової складової, ще й цивільний сектор на чолі з керівниками органів місцевого самоврядування. Під час таких тренувань офіцери та резервісти відточують навички, які знадобляться у реальному бою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. Новий дім для переселенців з'явився в Івано-Франківську. Там створили місце для спілкування тих, хто переїхав із зони війни. Люди працюють разом, відпочивають і допомагають одне одному адаптуватися у місті, яке для багатьох уже стало домівкою. Чим займаються під одним дахом, бачила Жанна Дучак. Доки в одній кімнаті активно обговорюють книгу американського філософа Френсіса Фукуями і обмірковують, як застосувати ідеї в Україні. Сполучені Штати і Британія, як частина західного світу, західні суспільства зуміли сформувати сильний такий от державний апарат. За сусідніми дверима вчаться танцювати танго. Артем – переселенець із Донбасу. До Івано-Франківська приїхав у 2014-му з Авдіївки. Рідні, друзі, колеги залишилися там. Життя довелося влаштовувати наново. Працювати, орієнтувати житло і так далі. Тобто банальне питання встановлення, да? Тобто побутові якісь речі треба було б вирішувати. Я по професії програміст. І я працював віддалено з дома. Бракувало живого спілкування, каже Артем. В Івано-Франківську він познайомився з іншими переселенцями, які вже встигли об'єднатися в громадську організацію. Йому, як програмістові, запропонували взяти участь у грантових програмах з розробки системного забезпечення. А згодом віддали в оренду і частину приміщення. Разом із дружиною Артем викладає тут танго. А зовні ми вже познайомилися в Івано-Франківську. Вона сама родом з Хмельницької області. Це вже тут почали, нам треба було чимось займатися. І ми з Олею почали займатися танго. Як це – освоюватися в новому місці, на собі відчула й пані Наталя. Жінка переїхала з Донецька і взялася згуртовувати переселенців. Спершу в соцмережах, а потім і в громадській організації. Мені почали писати, типу, я в Івано-Франківську, там іде, а давай зустрінемося. От ми спочатку зустрілися перший раз, здається, у нас було 4, якщо я не помиляюсь, може 5. Ми ходили на пікніки, якісь там їздили кудись, там подорожували, дні народження. Громадську організацію назвали символічно «Дом 48-24. Цифри – точні географічні координати їхньої нової домівки Івано-Франківська. Обзавалися офісом – простір вдома, місце, про яке люди знають. Щоб до нас прийти на подію, не потрібно платити великі гроші. Для того, щоб орендувати в нас приміщення, не потрібно платити великі гроші.
ми ще можемо навпаки допомогти. За плечима організації десятки успішно реалізованих проєктів, а ще тренінги, дискусійні клуби та майстер-класи. На більше заходів хід вільний. Щороку коло соціальних ініціатив розширюється. Працюють не лише з переселенцями. Я виступав в якості психолога, наприклад, для учасників АТО та їхніх родин ми проводили арт-терапію. Час від часу від різних організацій зі своєї ініціативи я роблю проєкти для дітей учасників АТО, оскільки я знаю, що для них в місті майже нічого не робиться, а вони саме та вразлива категорія. Окрім спілкування та дозвілля, у просторі вдома знаходять нових друзів. Жанна Дучек, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Літо посеред зими розквітло в Київському будинку природи. Понад 400 різновидів фіалок зібрали під одним дахом. Організатори виставки так мальовничо презентують цю квітку, що в неї неможливо не закохатися. Тож виходять відвідувачі не з порожніми руками, а з маленькими паростками. Марічка Мельник вже теж у числі фіалкофанів. Сині, білі, червоні та в цяточку. На виставці фіалок можна не тільки знайти відомі сорти, а й помилуватися рідкісними. У нас тут представлено біля 400 сортів узамбарських фіалок. Окрім узамбарських фіалок, ще є невеличка експозиція стрептокарпусів. Стрептокарпус до України потрапив з Африки в 70-х роках. Рослину відразу ж вподобали вітчизняні квіткарі. У колекції Анастасії налічується майже 300 видів фіалок. Сама вона селекціонерка. І з початківцями ділиться своїми секретами догляду за квітами. Догляд, якщо чесно, він не складний, але він постійний має бути. Я тримаю свою колекцію на фітильному поливі. Це фотиль через гніт, ось який спускається в воду. Подружжя Оксана та Микола почали розводити квіти 3 роки тому. Кажуть, спочатку не все вдавалося, але тепер знають усі хитрощі вирощування цих рослин. Потрібно, щоб був гарний ґрунт, це якби основа. Потрібно, щоб був умірений полив, і не переливати, і не пересушувати, це потрібно весь час контролювати. Також оптимальна температура для них 18-22 градуси. Дружині подобаються квіти, то я все для цього сприяв, для того, щоб створити... вийшла така, скажімо, наша колекція. Поціновувачі фіалок можуть не тільки їх придбати, а й обміняти придбані квитки на листочок рослини, яка пізніше виросте повноцінною квіткою. Марічка Мельник, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. Пенсіонера з Каліфорнії закидали любовними листами. 104-річний дідусь отримав 70 тисяч валентинок до Дня закоханих. Звідки у ветерана військово-морських сил стільки прихильників, розповість Ольга Жидецька. Валентинки на столі, на стінах, у картонних коробках і всюди в кімнаті. Приємні клопоти з розбирання любовних послань 104-річного жителя Каліфорнії Вільяма Вайта розпочалися задовго до Дня всіх закоханих. Перші листи спантеличили дідуся, проте далі його подиву не було меж. Картки з найщирішими побажаннями надходили і надходили. Нині пенсіонер отримав їх уже майже 70 тисяч. Мені просто бракує слів, коли думаю, що те, чого я навіть уявити не міг, зроблено для мене. Просто так, не знаю, що сказати. Влаштувати такий зворушливий сюрприз для пенсіонера допомогла сила соцмереж. Сусід дідуся розмістив заклик підтримати ветерана добрими словами. Флешмоб назвав «Операція Валентинка». Ініціатор акції гадки не мав, що його ідея набуде такого розмаху. Вітальні листи написали і родичі, і сусіди, і цілі класи школярів, і просто незнайомі люди з усіх штатів, навіть з-за кордону. Тут є одна листівка, яка, на мою думку, відображає почуття багатьох людей. Її написала Джейн. Вона розповідає, що її дідусь був десантником у Другій світовій. І зараз йому б виповнилося 100 років. Жінка пише, що дуже за ним сумує. І, надсилаючи цю листівку, робить це ніби для свого дідуся. Я проглянув майже 40 тисяч карток, і не можу вибрати жодної, про яку скажу. Ось це для мене номер один. Вони всі для мене номер один. Щоб розібрати кореспонденцію містера Вайта, довелося залучити волонтерів. Вони допомагають розпаковувати листи та зачитують їх дідусеві. Сам пенсіонер тішиться, адже ці стоси привітань – втілення народної любові та поваги до військових ветеранів. Доки ж старенький розчулно перекладає картки, листоноша вкладає у його поштову скриньку нову партію валентинок. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер.
А от Валентинку від Бенксі продали на аукціоні Сотбіс. Більше як за $1,5 мільйона пішла з молотка робота британського вуличного художника. На плакаті, що закликає британців голосувати за вихід з Євросоюзу, він зобразив сердечко. Але в такий спосіб, що тепер напис закликає голосувати за любов. Там само на Сотбіс за $30 мільйонів продали картину сучасного британського художника Девіда Гокні «Сплеск». Митець працював над нею в Лос-Анджелесі у 66-77 роках. Робота зберігалася в колекції мільярдера з Гонконгу Джозефа Лау. Півтора десятиліття тому він придбав її трохи більше як за $3,5 мільйона. Ну, а наш підготовлений з любов'ю випуск добіг кінця. Про розвиток подій вже о 20-й. А я прощаюся з вами до завтра. Щастя!